Показали, як ворожа ракета влучила у торговий центр в Кременчуці повний мирних жителів. Запис з відеокамер, який зафіксував удар російських ракет, опублікував президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Гарант зазначив, що станом на вечір, 28 червня, рашисти вже 2811 разів вдарили ракетами по містах України. Крім цього, Зеленський запевнив, що всіх причетних до ракет. Ударів по цивільних об'єктах та російських пропагандистів, які виправдовують цей теракт, буде покарано. І додав, що в української влади є імена та прізвища тих, хто ухвалив цей страшний удар по Кременчуку.